Заряжай. Are you ready? Everybody, let's give. Чому гівн? Тому що попереду говніще. Погнали. Метео, як завжди, обманув. Казав, буде дощ. Дощ був би на руку, було б цікавіше. Ну а так іде сніг. Ну та ладно, новий рік. І тут я подумав. Щось не вистачає для новорічного настрою. Зараз ми це і справимо. Новий рік у нас є де? О! Інша справа. Вперед! А куди? Горі. Задивився на камеру. І немножко з'їхав в канаву. Ну що ж, іздержки зйомочного процесу. Ну а як ви думали? 30 кілограм за спиною. Одною рукою рулювати. Другою тримати камеру. І ще й дивитися на неї, чи вона правильно знімає. Хороша задачка. Ну нічого, зато весело. Принаймні мені. Сподіваюсь, вам також. Ну, я думаю, попереду ще чималенько. Це ж тільки початок. Погнали. У мене там ззаді хоч все висить. Потім у запису перевірю. Знімати себе селфі-дровинякою а-ля штатів, воно, звісно, прикольно. Ну треба хай штатів мене трохи не знімати. А то рулювати трохи. Замечання від оператора зйомок. Я на такое не согласен. Це ж дорога в два рази довша, якщо не в три. Проїхав, засняв, вернувся. Проїхав, засняв, вернувся. Пішки до велика. А потім аж тільки їдемо далі. Отаке. Сніг повалив, на зиму похоже. Нормальний Новий рік буде. Канави. Ось, ось, під'їжджаємо.
7. Ми на місці. Будемо розполагатися. Темніє. Будемо доставати світ спеціальний. Жарко, должен вам сказати. Такий туризм веселий. Ух. О, я і забув, що я в ньому їду. Це знімати нельзя. Я ж на камеру працюю. Ладно, зараз я за 20 секунд поставлю палатку, по крайней мере для вас. А потім поговоримо далі. Горизонт завалений. П'ятизірковий встановлено. Зробимо невеличку екскурсію. Заходимо. Тут у нас кухня з різними причандалами. Всякі вещі. Спальне місце, три коремата. Два спальника під низ, один зверху. Його може і вистачить. Якщо що, є одіяло на запас. Куртку я поки зняв, удів вітровку, тому що реально жарко шевелиться. До речі, температура всередині і снаружі відрізняється обично градусів на 7. Це перевірено. Це ми можемо перевірити потім. Я взяв градусник. Ось тут, наприклад, зараз плюс 3 вже. Ідемо на двір. Лобний фонар є. Тут у нас 0. О, в наметі вже тепліше. Це моє світло. Так. А тут у нас заранее припасені дрова. Ви можете сказати, змухлював. Ну, я так не вважаю. По-перше, я їх притяг сюди сам. На собственном горбу. Поэтому я считаю все по правилам, чтобы на распал было сухенько. Ну, костер мы будем робить трохи пізніше. Ой, вибачайте, за світло в глаз. А зараз я просто приготую легку вечерю до Нового року ще далеко. На газовій конфорочці. Блін, чуть не забув, а ялинка. Зараз прикрасимо. Я думаю, замість тут йолок, звісно, дуже високі, щоб туди дертися. Я вирішив зробити, взяв штатів для світла, а нафіг нам штатів, якщо тут дерев куча, вам повісив та й світло. Зараз ми зо штатива, з оцього, зробимо йолочку. А прикраси? Ха-ха. Єсть і прикраси. Все продумано. О! І чим вам не ёлочка? Та норм така ёлочка. І сніговик є. Велосипед. Красота. Ух ти йо. Вибачаюсь. Будемо готувати вечерю. Першу. Не знаю, страшенно люблю мюзикл. Особенно з консерву. Начнем з этого. Там в мене ще є, звісно, що є. Ну, гаряченького такого похліпати. Очень важко. А просто красиво. Как же без художества. Поки я тут бродив в округі, ізучав місцевість, хоч уже і стемніло, обнаружив цікаву річ.
зовсім недалеко, буквально ось о, чиясь нора. І там реально хтось живе. Може, ночі прийде в гості? Будем посмотреть. Не знаю, чи видно. Зараз ще нарвусь на неприятності. Сподіваюсь, видно, да? Отаке. По-моєму, газ закінчується. Ну, у мене да, на ісході. У нас все предусмотрено, є ще один балон. Зараз поміняємо. А тут ще щось шевериться і воняв. Зрива не буде? Ух ти його! Так тут можна доготавлювати. На остатках. Будемо вважати, що це можна погрітися. На що я виключав запис? Там ще трохи є, якщо поколотить, воно аж пихка. Головне не спалить ліс. Мокрий ліс не горить, ну все може бути. Ускоряємо процес. Купим зараз пуку. Клас, фейерверк. Ви казали, буде сумно. Та йоханий бабай. Якби не взірвав, то буде вообще весь. Там ще чималенько плещеться, а що ж давлення не буде? Фаєр-шоу! Може заткнути спічкою? Ще пригодиться. Бережу. Фаєр йолочку. Та там ще плещеться. На Новий рік устроїв факельно я. Посидіть, у мене є надувна подушечка. О. Так що я зараз перекусю трохи. За що я люблю консерви, які відкриваються чпоком? За те, що їх відкрив чпоком. І готово. Юшку звілю сюди. А закривати кришкою от шпротів. Все продумано. Так, у мене все готово. Це виключаємо. Трохи повечеряю. На заметочку. Посидів півчасика в палатці, а на дворі ноль. Ну во. Тіло погуляло, температура впала. Нічого, нахекаємо ще. Чудес не бува. Так, починаємо розводити вогнище. Вже як би пора і зігріться. Якщо чесно, ніхрена не холодно. Ну так, костер то треба розвести. Процес потроху йде. Зараз наливаємо сирих дров, понакидуємо, хай сохнуть. Дров бери не хочу, бери да ламай. Воно вам треба, оце, як я буду дрова ламати. Коротше, зараз я наламаю. Будемо економити акумулятори. Як зігрітись у костра? Елементарно. Поки наламаєш, натягаєш дров, уже жарко. Розгорівся костерчик. Скоро Новий рік. Ви, звісно, спитаєте, а нафіга я тут?
Понятно. Можна багато чого сказати. Жить не по шаблону. Рві шаблони. Але це дитячий сад перша четверть. Насправді, навіть те, що я таким чином рву шаблони, це можна подумати, що я сам дію по шаблону. Тобто це мій такий шаблон, рвати шаблони. Ну, насправді, все не так. Треба просто відчути життя, прокинутись у житті, не спати. Ну, всі, в принципі, живуть по шаблонам, в якому сенсі? У всіх якісь там моральні принципи, устої, і навіть якщо вони не дуже співпадають з общими шаблонами, але ж, дивіться, ви ж самі їх встановили, всі ці принципи. Ви народились голими, без одежі, без роботи, без знань. Все, чого ви досягли в житті, ви зробили самі. Звісно, діючи по шаблонам, звісно, збираючи інформацію, асимілюючи цю інформацію в якісь свої бачення, в свої світогляди. Але навіть ці свої шаблони ви зробили своїми шаблонами. Треба, розумієте, прокинутись у житті. Wake up, Neo! От зупиніться. От просто зараз. Огляніться. Відчуйте, як іде час. Як відбувається життя. Ось воно. Ось воно відбувається. Що я хочу сказати? В житті все можливо. Абсолютно всього можна досягти. Достатньо тільки захотіти і головне почати діяти. Навіть який будь-любий який-небудь поступок, скажімо, не по шаблону, який зробить, кожен сказав би, та я б теж так зміг, там, от, наприклад, взяти, зробити комусь приємне. Банально купити букет квітів і піднести якійсь незнайомій дівчині і просто подарувати. Ну, вроді смішно, людині приємно і тобі приємно, що ти це зробив. Ну, ти цього не зробиш, тому що ти скажеш, та от, а що вона подумає, і потягли одіяла от мазок, от якби те, от якби се. Та он сидить, він зустрічає Новий рік в лісі, та я б теж так смог, тільки у мене, опа, і пішли отмазки. Діти, сім'я, там ля-ля та паля. Не боятись діяти. І головне, не боятись мріяти. Але мріяти дієво. Важливо не боятись зробити перший крок. Розумієте, життя... Просто треба відчути, як ви його самі творите. Час – це як такий рулон бумаги, який повзе. А ваша душа, яка щось у цьому житті робить, ваше єство, знаєте, як ото кардіограма малюється. Я б назвав соулограма. Куча цвітних карандашиків, які шевеляться і оставляють на цьому папері, уже в історії, в якій откатується час, візерунки вашого життя. Спробуйте відчути, як іде час, і кожну наносекундочку. І ми, в принципі, незалежно від ніяких умовностей, просто самі щосекунди творимо наше життя. Я якогось хрена сидю тут біля костра, тому що я так захотів, і це зараз записується на бумагу цього часу, на історію мого життя, і це вже залишається пройденим етапом. Ну, я так малюю своє життя, і ось воно. Я міг би сидіти вдома перед телевізором, я міг би що завгодно робити. Ну, я вирішив намалювати таку картину. Це я до чого. Да все в житті абсолютно можливо. Можливо, не всі розуміють, звісно. Ну, можливо, все. І досягнути можна чого завгодно.
такі мислі були. От якби я можна було, скажімо, піти б на ту роботу, ну я там нічого не розумію. А потім я так, стоп, а чого ні? А хто міша? Я взяв і вивчив практично за місяць те, що люди вчать годами, і отримав ту роботу. Понравилось, потім надоїло. Ну, поставив собі плюсик. Плюсик в чому? Не в тому, що я там щось нового взнав. Ну, звісно, теж плюсик. Плюсик в тому, що я все більше розумів, що в принципі в житті все можливо. Абсолютно все. Це тільки хотіти і діяти. Не боятись діяти. А в житті взагалі нема чого боятись. Коли відчуваєш життя, що ось воно тече, страхи відсутні. Боятись нічого. Зрозуміло, у багатьох може виникнути питання. А нафіга це все? От зачем? Зачем це життя? Живуть прості люди, живуть якісь там діячі, які закарбувались в історію, от вони чогось досягли. І що? Я теж думав над цим питанням. Це питання, яке рубає на корню будь-які доводи. Що не нагороди, завжди можна спитати, і що? Я думав дуже довго, не дуже довго. Відповідь прийшла достатньо швидко. І відповідь проста, яка вирубає це дебільне питання. А тому що? Тому що це життя. І його треба жити. І всі ішо зразу ховають своє ішо собі в одне місце і мовчать. Життя є, його треба жити. Але жити осознано. Живучи кожну секунду. Відчуваючи кожну секунду. І звісно, коли ти відчуваєш життя, ти ось його щосекундно торкаєшся, і ти можеш ним керувати. Ти сам створюєш своє життя. Абсолютно сам. Щосекундно. Тільки не спати і не діяти, знову ж таки, не плити по течії, не діяти по шаблону. Проснувся, встав, робота, сніданок, вечеря, обід, жінка, діти, телевізор, робота, ще раз робота, там, назбирати на машину, ще там кудись там поїхати у відпустку. Красота, такі красиві шаблони, що аж хоч плач. Ну, ніхто не мішає, звісно, так жити. Просто треба не звикати плисти по течії. Абсолютно однаково можна жити, все це, що я перечислив, але осознано. Да раді Бога, да досягайте на роботі успіхів, збирай на машину, їдь на Гаваї. Нема питань. Питання у ставленні до цього життя. Чи ти пливеш отак по шаблону, чи ти все-таки осознано до нього ставишся? Відчуваєш його. І отака тиша, ні звуку, нічого. Це, знаєте, як відключення від матриці. Всі події десь там, а тут просто тиша, і ти один. Ну ось, ти один сидиш. І так простіше зрозуміти себе і своє місце. Під ялинкою. Ек, я вас грузанув! Ладно, скоро буде Новий рік. Будемо піднімати тост. Я буду замість президента читати вам напутственное слово. Як воно називається? Речь президента чи що там? Да. Замість гімна я завів будильник на 12. В мене в телефоні гімна не знайшлося. Ну, зато є козацький марш. Що, в принципі, теж почти гімн. І я теж почти козак. У мене є ще сюрприз козацький. Ржач оставимо на потом.
Я сподіваюся, я вас не дуже грузанув. Той, хто нічого не поняв, і слава Богу. Той, хто що-небудь поняв, той молодець. І взагалі ви всі молодці, що досі додивилися до цього місця. Поки що, спасибо за внимання, іду готуватись до президентської речі. Невеличкий лайфхак. Коли заморився ламати дрова, є лінивий спосіб. Береш дровиняку, кладеш в костер нужного розміру, щоб торчало. Через деякий час сама перерубається. Потім тільки підкидай. Ще трохи грузуну. Чому я кажу, що все можливо? Тому що, в принципі, я б навіть сказав, практично все вже сталося. І всі варіанти розвитку будь-яких собитій, вони є. Головне за них вчепитися, закинути якорь думкою. І цепь собитій сама на них виведе. У вас було таке в житті, коли ви думали, йоханий бабай, як це могло статися? Це ж треба ж було, щоб сталося оте, оте і оте, і тільки тоді змогло б статися це. Та це ж неможливо, але опа, це ж уже було, це случилось. Тобто воно можливе. Наприклад, як ви з кимось зустрілися? Де живе він, де живе вона, в різних містах. Це ж треба було комусь кудись поступити, кудись комусь переїхати, для того, щоб потім хтось з кимось там познайомив чи не познайомив, чи якось так випадково вийшло, що познайомились і опа, яка судьба. Як так могло статися, от, взагалі не зрозуміло. Ну, але це сталося. Тобто, ви бачите, що всі пазли, в принципі, складуємо так, що виходить, що все можливо. Тільки до того, що сталося, ми ставимося нормально. Тавтологія. А мати сміливість уявити собі щось таке неможливе, ми просто не можемо навіть собі дозволити. Можна собі дозволяти уявити все, все, що завгодно. І, в принципі, всі можливі ситуації і вузли, знаєте, як нейронна сеть така, все сплетено. Тобто, от ми їдемо, представте, на поїзді, маса колій і розвилок, і неважно, по якій ми поїдемо, або ми будемо просто їхати, сидіти на задньому сидінні і читати книжечку, куди поїзд потягне, або все-таки будемо вирулювати і... В принципі, можна вирулити по цим коліям туди, куди тобі треба. Вважайте, що про що б ви не подумали, воно вже відбулося. Важливо його просто притягти до себе, намагнітити. Що завгодно можете видумати, і якщо ви будете про це думати і йти до цього, і все можна. Опять перегруз пішов. Ладно. Готуємось до Нового року. Щось там затріщало. Мабуть, до нас гості. Поки що нічого не видно. Може, просто гілка впала. Просто серед такої тиші і раптом почути звук, воно якось так. Принаймні цікаво. Ладно, камеру поки виключаю. Якщо що, вона напоготові. Готуємо святковий стіл. Олів'є у нас є. Нарізочка. Ви думаєте, що? У мене не буде бутерброда з красною ікрою? Та щас. В житті все можливо. Так,
Прекрасно. А як же скажете ви келих шампанського? Ну, шампанського не шампанського, ну келих у мене є. О. Можна починати. Час спливає. Так, залишається 2 хвилини. В цих випадках завжди річ толкає президент. Ну, так як я в лісі один і сам собі президент, у мене є тільки зрителі віртуальні, тобто ви, то от імені президента цього лісу і всього цього екшену. Вітаю вас, мої френди, з Новим роком. Радійте життю, відчувайте життя, і все буде добре. Щоб ви мали сміливість мріяти про неймовірне, і щоб йшли до своїх мрій, і ваші мрії обов'язково збувалися. Вірте, живіть і дійте. О, якраз. Погнали. Звучить. О, поки звучить, в мене тут реквізит. Козацький. З Новим роком! Це я до себе звертаюсь. Ти ж там підставиш нормальну фонограму, щоб розвучало. Спакуха, шеф, все під контролем. Конечно. Окей. Працюй. Ура, товариші. Тепер закусимо. Сладкий стол у нас теж є. Шоколад, мандаринки. Налітай. Нормальний Новий год. Чуть не забув. Інтересно. Ні, газ плещеться. А фаєр-шоу? Ох ти, пшикнуло. Це ж воно нагрілось. О! Замість бенгальського огня. Головне, щоб воно оце зараз не превратилось в петарду. І не рознесло все тут нафіг. Костер кидати не буду. От така несподівана веселуха, хто б мог подумати. Тут, знаєте, в чому прикол? Просто на морозі зжижений газ якось без давлення, він там плещеться. Ну, давлення не дає. Чересчур зжижений від холода. Нормально горілочка виходить. Ладно, поекономимо ще трохи. Заткнемо дірочку гілочкою. Гілочкою дірочку заткнемо. Яке ж все вкусне на природі. Красота. І апетит є. Таке відчуття, так я вже звик, наче я тут живу. Всі деревця вже знають, деякі гілочки. Тут заклад, переключення таке.
Ну, як у житті. На нове місце переїжджаєш. Спочатку незвично, потім, наче там царемей жив. Так і тут. Де те життя? Хрен його знає. Ну, а тут ось нормально, жити можна. Вірте, я осторожно. І недовго. Реально, таке ощущення, що я тут живу. А про те життя якісь легкі воспоминання. Ну нічого, до життя прийдеться повертатися. Завтра вранці, сьогодні вранці, вибачаюсь. Так що ще трошки тут поживем і увидим. Отаке. Ну а, вертатися по-любе, хто ж буде фільм монтувати, де показувати. Ну ось Новий рік і настав. Пам'ятаєте, як я казав про час, як рулон бумаги, який суне, а ми по ньому малюємо? Свіженький рулон підвалив. Чистий, малюй, що хочеш. Красота. Хоч ви дивитесь це в запису, але рулон ще чистенький. Знаєте, як берете в руки новий зошит, відкриваєте, починаєте писати, аж почерк вирівнюється. Ну так давайте писати красиво. З Новим роком! Придумав фішку. Відеоперебивка. Ну що, 2 часи ночі. Вклалися. Щось різкось не наводиться. На градуснику поки що плюс 2, ну зараз нахекаємо градусів до 6-7. До ранку. Доброго нового ранку у новому році. Звісно, в принципі ранок, 7 година. То що темно, я не винуват, бо це зима. К утру, звісно, із-за того, що не шевелився, а дрих, трохи продрих, продрох. Одіяло розпаковувати не став. Думаю, простіше всього прийти і розшевелити костер. Жар ще є, накидав того-сього. Ну і тепло. О. Прокинувся, звісно, і поняв, що прокинувся, то ще не вдома. А і водночас, якби так уже звик тут жити, що наче й вдома, тільки трохи інше життя. Тут, знаєте, як вони кажуть, точка невозврата в колекційних видах спорту, випрыгнув з парашутом, летиш, треба діяти або правильно і ти виживаєш, або відказуєшся і не виживаєш. Ну, тут то же саме. Вже не скажеш, все, щелкнув пальцем, хочу домой в постель. Не получится. Для цього треба продовжати діяти правильно, щоб оказатися вдома. З іншого боку, це можна розцінити, от зараз у нас таке життя. Хочеться щось поміняти в цьому житті. Нормальний теплий будинок, інтернет, Фейсбук. Це можна розцінити як ціль у житті. Треба поставити ціль і щось для цього зробити. Почати діяти. Ясен пень. Починаємо діяти, розпалюємо костер, пакуємо весь цей гамус. Вішаємо ці 30 кг на спину, погрязюці додому, і ціль буде достигнута. Все просто. І ясно. Вперед, життя продовжується. І починаємо пакуватися. 2 спальника в 1 чехол. Дома, звісно, це було веселіше. Там все
располагала к экспериментам, влізе, не влізе, еле запихнул. Это хорошо. Ну теперь же этот подвиг нужно повторить. Но убиваться по этому поводу, дорогая Катерина Матвеевна, вам не советую, ибо напрасное это занятие. Хиба? А как по маслу пошло? Помнят пальчики. Новые ворота. Чехол. Ну, это лучше. Ну, все, треба бачить хорошее. Так, шо у нас? Газ будем запалить. Ух ты, ё! Ранковый фаер-шоу. Уже потроху світає. Наконец-то похоже на ранок. Так, ну, показувати, як я розбираю палатку, смисла нема. Це то же саме, тільки в обратну сторону відео запустити. Розбирати даже швидше. Аж якось сумно пакуватись. Що, все? Так швидко пролетів час. Ну, нічого. Дома ждуть, особливо ви. Надо їхати і монтувати відео. Не знаю, правда, що з цього вийшло. В коментах напишете, вдало чи ні. Всі зауваження прийму. Ну, кому зовсім не понравиться, можете повторити і показати, як треба. Я з удовольствием подивлюсь, пакуюсь далі. Так швидко пролетіло. Скільки? 17 годин на свіжому повітрі. Так швидко промайнув ранок. Сам собі щось думаєш, руки собі пакують, пакують. Глядь, уже все спаковано. Вже треба їхати додому. Тут півгодинки і я вже вдома, звісно. Якщо не буду по дорозі виділуватися зі зйомками. Що далеко не факт. Поїхали монтувати. Ох, плечі-то помнят плечі вчорашні. Іду додому, до себе додому. Велорегістратор. Кажуть, в будь-якому випадку інтересно дивитися, як щось їде. Кудись. Ну, дорогая Катерина Матвеевна, вышла небольшая заминка. Докончу в следующий раз. Начинается говнище. Ну да, а світаночок снять. Я ж так часто роблю. Совмещаем полезное с приятным. С чувством выполненного. А нафіга воно це тобі треба було, а потому що захотів і зробив. Повертаємось додому. Селфі. Взяв то селфі.
А теперь сверху. Та красота. Жизнь прекрасна. Тут таке, що навіть, знаєте, і словами нічого не скажеш. Є такі речі, які слова не упаковуються. Це треба просто відчути. То, що я вам оце розказую, все, то до жопи дверці. Спробуйте, відчуйте, перевірте. Одне точно скажу, не пожалкуєте. Ні в якому разі. Їдемо додому. Там за туманами сізим і п'яним, там за туманами домик мой родной. Горизонт не завален, це правда крива земля. Люди діляться на різні категорії. Ну, допустимо, на дві розділить. Хтось дивиться і каже: «О, ні, я так не змогу». Друга категорія дивиться і каже: «Тю, що тут делать? Да я теж так змогу. От якщо би…» Стоп, а тут починаються слова. «От якщо би у мене, от якщо би я…» І всі от ці «от якщо би» витягують три вагони отмазок. Тобто, в принципі, да що там делать? Я змогу. Ну, от тільки у мене куча отмазок. Поэтому я не змогу. Ну, не зроблю. Мені подобається вислів одного художника Сальвадора Далі. Я не ищу, я нахожу. Це так, для роздумів. Ну що, під'їжджаємо до села. Відео добігає кінця. Як то кажуть, фініта ля комедія. В принципі, серіал можна продовжити, якщо забажаєте. Я все одно їздю, все одно на велі, все одно з камерою. А лишній раз потриндеть мені, як то кажуть, не впадло. Так що, я думаю, до зустрічі!